цим питанням займався справді дуже давно і багато що знаю про люстрацію в різних країнах. На превеликий жаль, в Україні, коли було 5 законопроєктів про люстрацію, внесено до парламенту, для просування обрали, на мій погляд, найгірший законопроєкт, який є доволі недолугим, його ще й погіршили на етапі першого читання. Він був просто огидний, я б навіть так сказав би, тоді. Після першого читання його трохи покращили, але він все одно залишається поганим. І там просто хтось талантливо дискредитує цю ідею люстрації? Ні, я вважаю, що це від нерозуміння. Я якраз вважаю, що помисли у тих, хто це робив, були абсолютно щирі. Але внаслідок нерозуміння і незнання певних речей, вони пропустилися великої купи помилок, які можна довго перелічувати. Основних претензій. Я тільки хочу сказати, що я взагалі вважаю, що люстрація таки потрібна, але не за такою моделлю, як ухвалили. Я з цього хочу почати. Три основних помилки. Взагалі, оцей підхід, коли людей звільняють тільки за те, що вони в певний проміжок часу займали певні посади, причому звільняють без будь-якого розгляду, без того, щоб подивитися, які вони, що вони робили, чи є в них гріхи, чи є в них навпаки, є досягнення. От просто безумовно звільнити тільки за це і все. Цей підхід означає презумпцію винуватості. Він фактично означає, що будь-хто, хто займав ці посади в цей проміжок часу, є недостойним довіри і 10 років далі він на цих посадах працювати не може. І от я хочу сказати, що за цими принципами були звільнені люди, які, на мій погляд, їх не можна було звільняти ні за яких умов, якщо подивитися на те, які вони, як вони працювали. І я таких прикладів маю багато.